Зозульчені черевички. Полька перекоти полька. Її завжди таки любляче називали подруги. Так і є. Бо життя кидало Поліну з одного боку в інший, несло, наче те перекоти поле, за примарними ілюзіями. Відразу після закінчення школи Поліна вийшла заміж. Думала кохання на все життя. Мріяла про міцну родину, сповнену дитячого лепету та аромату домашнього печива. Але Господь не посилав їм з Іваном діток. Вона акуратно виконувала всі обов'язки прання та кухарства, тримала у порядку дім та слідкувала, аби чоловік був одягнений як з подіуму. Але без материнства її ентузіазм заснув на очах. Іванові ж було байдуже. Нема дітей, казав, значить, нам їх не треба. Через 8 років сімейного життя Поля просто пішла, і її ніхто не зупинив. Повернулася жити до бабусі, яка виховувала її, поки мама влаштовувала своє особисте життя. Ні, вона балувала Польку дорогими подарунками, модним одягом, ласощами з-за кордону. Але постійно була десь. Щоразу приїжджала, цілувала донечку, обіцяла нікуди більше не їхати, але через 2-3 дні нишком сідала в таксі і їхала в інше життя, в якому Польці місця не було. Оте дитяче розчарування, постійний брак маминих обіймів, які не змогла замінити добра і любляча бабуся, назавжди закарбувалися в її душі. «У мене так ніколи не буде», – думала, коли доля звела її з Максимом. І знову мріялося про те справжнє жіноче щастя. Хоча, як казала бабуся, як не судилося, то в тому, що бабуся права, Поля переконалася відразу після народження сина Віталика. Чоловік часто приходив на підпитку, коли в Польки затерпали руки вночі від колихання малого. А тоді хропів на всю вулицю у сусідній кімнаті. Поля, ковтаючи сльози образи, нервово збирала речі, а потім розкладала, коли чоловік тверезів, просив пробачення, обіцяв більше ніколи не кривдити. А головне, всі ж якось живуть, от і вона мусить. От так з перервою у 2 роки народилася донечка Інночка. Та нічого не змінилося, навпаки, Максим почав прикладати руку до дружини. Сили терпіти вже не було. Після чергової сварки, коли малеча заходилася плачем, а Поля корчилася на підлозі від болю, бо чоловік провчив її тому, що вона не так обізвалася до нього, зібрала дітей і повернулася до бабусі. Та втішала її, як могла, допомагала дітей глядіти, але недовго. Через 5 років схоронили бабцю Галю. Залишилася Полька сама-самісінька. Ні, дітки тягли її за руки. «Мамо, купи! Мамо, гратися!» Але на душі було так порожньо, що хотілося вити вовком. Мама, яка все ще не мала часу для доньки і влаштувала своє життя десь, чи то у Словаччині, чи то в Угорщині, відкупилася квартирою у райцентрі. Поля вирішила переїхати із села у місто. Не те, щоб їй дуже була потрібна та квартира, а тому, що відчувала, так як раніше, не можна. Минули роки. Поліна влаштувалася на роботу в перукарню. Щодня з роботи бігла додому, бо ж діти чекають. Були у неї за ці роки і залицяльники, і друзі організовували зводини. Все якось не так і все не те. А ще згадувалося оте бабусине, не судилося. Тож Поля вирішила спокійно крокувати вперед,
коли чорний кіт перебігав дорогу, дивилася у надтріснуте дзеркало, сідала навпроти кута за стіл. Їй так легше було і вже так звично було усміхатися, кажучи: «Та нікого мені не треба». Начебто так було насправді. Аж тут, невідомо за чиїм сценарієм, в її житті з'явився Павло. Зайшов до когось на роботу і зустрівся поглядом з Поліною. Вона вперто відмовлялася від його пропозицій провести її додому. Мовляв, не 16, запізно вже для прогулянок. А він, вдаючи, що не розуміє, спокійно крокував за нею, завертав до магазинів, забираючи з рук пакети з покупками, і ніс до під'їзду. Поля відчувала себе з ним так добре і спокійно, якось навіть надто ідеально. Саме тому їй так не хотілося визнавати. Павло їй подобається. Отак ішла якось ввечері і відчувала, вперше після смерті бабусі комусь вона небайдужа. Її проблеми, її радості, але як тільки переступала поріг дому, сумнів шулікою накидався на неї. А що люди скажуть? Їй вже ж за 50, а діти? Вона все життя живе лише для них, в усьому собі відмовляє, аби вони не гірше ровесників були. Вже Іночка вилетіла з материнського гнізда, свою сім'ю має. Віталій відкладає на весілля, а тут – діти. Ваша мама закохалася. Між тим Павло виявився чоловіком рішучим і десь по 3 місяцях пояснив Поліні: «Ти мені потрібна, розумієш? Ввечері, вранці, у вихідні та будні ми і так стільки років були не разом. Тому я хочу бути з тобою. Вже не сила тебе відпускати. Так от, або ми разом живемо, або взагалі більше не побачимось. Маєш 2 дні на роздуми». І, не давши Поліні часу на оговтування, пішов. А вона не знала, що з собою діяти, до кого бігти за порадою, до дітей, подруг чи колег. А потім згадала бабусю, найдорожчу людину свого життя. Як вміло вона виходила з усіх життєвих перипетій, як мудро все вирішувала, а поряд ні єдиної дочки, ні подруги близької. Але бабуся завжди казала: серце підказує. От і Поліна вирішила, що вона слухатиме своє серце. Не спала всю ніч, думала, думала. Він, Павло, дуже хороший. З дружиною давно розлучився, донька з сім'єю живе окремо, і це єдине, що про його минуле вона знала, бо ж він з перших днів знайомства наклав на їх минуле табу. Що було, те було, воно і слів не варте. А ще він постійно називав її Зозулькою. Спершу було якось смішно і незвично, а тепер без цього вже ніяк. Ввечері, переборюючи хвилювання, розповіла по телефону дочці. «Мамо», – засміялася та, – «ну ти даєш, доросла жінка. Якщо любиш, добре тобі з ним, то, звичайно, погоджуйся. Я не проти, і, думаю, Віталій теж не буде проти. З якого дива? Ми ж хочемо, щоб ти була щаслива». Син, вислухавши розповідь мами, хоча і насторожено, а підтримав сестру. Тож наступного дня Поліна відповіла Павлу згодою. Ішла з ним містом щаслива, наче не вірячи, що не сама. Згодом вони залишили квартиру дітям і переїхали на батьківщину Поліни у село. Відремонтували бабусину хату, посадили садок. Павло розвів пасіку, свою давню мрію. Якось купуючи у місті подарунки для новонародженого онука, Поліна завмерла перед вітриною взуття,
черевички її мрії. Вона так хотіла такі, та все ніяк не виходило придбати. Павло нагадав дружині, що вони поспішають, тож зітхнувши, Поліна залишила мрію на споглядання іншим. А вранці прокинувшись, побачила біля ліжка незнайомий пакунок. Обережно розгорнула і аж засяяла. Черевички! Відразу приміряла обнову, а відчувши, що вони їй якраз, радісно вибігла до чоловіка, що звик прокидатися раніше. «Зузулька моя!» – усміхнувся Павло. «Зузулька в черевичках!» – розсміялася Поліна, прихилившись до чоловіка.